Максим Джигун, політолог, експерт ініціативи «Інклюзивне відновлення за лідерство громад», долучається до нашого ефіру. Розкажіть нам про цю ініціативу, про яку сповістив Олександр Кубраков 30 червня. На якому етапі вона зараз? Чи можна вже говорити про результати? Вітаю, колеги. Справа в тому, що ініціативу відновлення, інклюзивне відновлення за лідерство громад ініціював уряд Канади. Дійсно, реалізується вона в Україні за допомогою інституції Alinea International. І наразі ініціатива перебуває в статусі збору заявок від громад. І долучитися до цього проекту можуть територіальні громади із таких областей, як Дніпропетровська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Київська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська. Тобто ті області, які найбільше постраждали від війни, від ходу бойових дій, які зараз потребують якнайбільшої допомоги в питанні відновлення. Тому до найближчої п'ятниці ми збираємо, власне, ось ці заявки для того, аби потім їх опрацювати. У ініціативи є чітка методологія, за допомогою якої ось ці громади відбираються. Тобто для нас важливо, чи були безпосередньо бойові дії на території громади, чи була вона під окупацією, чи повністю, чи частково. Чи є там у владі представники, тобто чи є у владі жінки на найвищих позиціях. Тому що ми говоримо про, скажімо, повноцінне лідерство, ми говоримо про інклюзивність, ми говоримо про інші прояви такого гарного урядування, яке ми хотіли б започатковувати і реалізовувати в українських громадах спільно, власне, із керівництвом цих громад. Тому запрошуємо, власне, до найближчої п'ятниці усі бажаючі громади доєднуватися і після цього проходити додаткові там співбесіди, розмови вживу із представниками нашої ініціативи, з нашими експертами. Максиме, а в чому полягатиме саме і інклюзивність подальшого відновлення, якщо ми говоримо саме про це? Справа в тому, що навіть в назві є слово інклюзивність, тому це один із ключових принципів взагалі для уряду Канади, як на внутрішньому канадському рівні, так і для міжнародних усіх проєктів. І оця інклюзивність, вона має проявлятися у, перш за все, доступності і безбар'єрності, причому як фізичної, так і соціальної. І тут мова йде і про планування відбудови за кращими міжнародними практиками і покращення рівня надання соціальних послуг для громадян усіх груп, незалежності там від віку їхнього та якоїсь соціальної приналежності. Це і розвиток бізнесу з урахуванням цих моментів, це і екологічна відповідальність. І по всіх цих напрямках у ініціативи є експерти, які займатимуться цими напрямками і будуть підтримувати громади в тому, аби вони відновлювалися не просто, аби відбудувати фізично те, що було, а аби стати краще, і аби наслідувати кращі міжнародні стандарти, які є у цивілізованому світі. Яких стейкхолдерів ви плануєте запрошувати, залучати до співпраці? Справа в тому, що ініціатива абсолютно відкрита до співробітництва із усіма, скажімо, інвестиційними компаніями, із приватними особами, із інституціями державними і міжнародними. І сама ініціатива є частиною команди підтримки громад. Це ініціатива Міністерства інфраструктури, Міністерства відновлення. І наше завдання – об'єднати зусилля навіть інших донорів, які є в Україні, які працюють на от подібних проєктах, пов'язаних із децентралізацією. А їх сьогодні понад 90, ми як мінімум нарахували. Тому ми плануємо співпрацювати і з міжнародним бізнесом, який шукає нові шляхи для розширення своєї присутності в Україні і допомагати їм заходити, оскільки це величезна допомога для тих же громад, які отримували б додаткові податкові надходження і могли використовувати їх на розвиток громади. Це і мова йде про інші уряди, не лише канадські абсолютно. Ми співпрацюватимемо із представниками там Сполучених Штатів, Британії, інших країн Євросоюзу і не лише європейського західного світу. Тому, власне, наше завдання – об'єднати якраз зусилля усіх зацікавлених осіб, усіх бенефіціарів, я би сказав, і об'єднати їх спільно, аби допомогти територіальним громадам. Причому важливо зазначити, що от на рівні ось цього пілотного нашого проєкту планується залучення до 10 громад для того, аби зрозуміти, як це функціонує на практиці, який і наскільки великий є попит, і, власне, після цього масштабуватися, розширюватися на більші об'єми і території.
Ну, зрозуміло, це така зараз класична формула: спочатку перевірити, а потім масштабувати у разі успіху. Дякую, Максиме. Максим Джигун, політолог, експерт ініціативи «Інклюзивне відновлення за лідерство громад», був з нами у марафоні.